Завершується реєстрація заяв від кандидатів на посаду міського голови та політичних сил, які братимуть участь у виборах 25 жовтня. З цієї нагоди ми завітали у Коломийську міську виборчу комісію. Середа, 30 вересня, на годиннику 24 година. Ми знаходимося у Коломийській міській виборчій комісії. Наразі робота тут завершена стосовно реєстрації кандидатів на міського голову та політичні партії. Про результати сьогоднішнього дня ми запитаємо у секретаря міської виборчої комісії. На посаду міського голови у нас зареєстровано на даний час 15 осіб, з яких 12 вже зареєстровано, троє чоловік подали пізніше, і ми будемо приймати по них засідання, завтра будемо робити в міської виборчій комісії. Перший у нас був самовисуванець Вовк Михайло Петрович, Слюзар Ігор Богданович, Коцюр Сергій Петрович, Попик Олег Ігорович, Глушков Любомир Олексійович, Базюк Олександра Маркіянівна, Комісарук Михайло Петрович, Романюк Геннадій Миронович, Федорович Павло Петрович, Зарічний Ігор Феодосійович, Негрич Михайло Михайлович, Гуцуляк Олександр Іванович. Це які у нас вже є на даний час зареєстровані. І троє чоловік – Арсенич Михайло Васильович, Стельмащук Уляна Любомирівна та Кавацюк Віктор Васильович. Вони були пізніше у нас, уже після 22 години вечора зареєстровані, і ми будемо їх приймати, затверджувати протоколом і постановою завтра вже. Далі у нас йде перелік політичних партій. На даний час у нас їх є зареєстровано 14. Перша – Українська народна партія, друге – об'єднання «Самопоміч», третє – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка, партія «Наш край», партія «Народний рух України», політична партія «Сила людей», Українське об'єднання патріотів «УКРОП», громадянський рух «Народний контроль», політична партія «Воля». На даний час вони є зареєстровані. І також 4 вже є ще не зареєстровані, так як були після 22 години вечора вже подані. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Європейська партія України, Блок Петра Порошенка «Солідарність», політична партія «Громадянська позиція». Наша комісія діяла у згоді з законом України про вибори, який є спланований на 2015 рік, тому що відхилення, ви знаєте, вони кримінально караються. Ми стараємося виконувати статті і постанови закону. Правопорушень ніяких у нас не було виявлено. Щоб щось було надто таке, щоб було поза межі уваги, які б могли приваблювати увагу, на даний час у нас немає. А скарги, звичайно, скарга чи якесь подання, заява про неузгодження щось на дільниці, звичайно, це є в будь-який час, в будь-які вибори, чи вони є місцеві, чи парламентські, чи до президента, вони виникають. На даний час, у нас зараз 24 години 5 хвилин, ночі ми завершили роботу по прийняттю документів на подання кандидатів по багатомандатному виборчому округу та подання кандидатів на міських.